Bardzo dziękuję, że oglądacie moje filmy, że jest zainteresowany różnymi tematami na temat zdrowia. Ja prowadzę jakby takie szkolenie na temat swoich wiedzy, żeby ludzie odbierali to dla swojego zdrowia i na wszystkie tematy, które ja rozmawiam, żeby przydali się wam w przyszłości. Dzisiaj bardzo dużo dezinformacji. Każdy chce zarabiać na tym, co produkuje. I rzadko kto może potrafić na prawidłową informację, żeby było przydatne dla wielu osób. Ja daję swoje zdanie. To nie oznacza, że to idealnie i nie oznacza, że tak powinno być w życiu. Ja dużo mam takich zapytań, żeby ja powiedział, co ja używаю выживение, какое, как часто, что ем. Я не буду того дуже робил, и то, что я мулю, то не означает, что то я роблю. Так, в тим темате, то це, зараз я буду мулю. Але я буду пропонував вам свої веди, что, наприклад, я пробил, або что б я хотел бы, чтобы інші робили для того, чтобы быть здоровым. Я останній раз на останній вивіді мою на темат біоенерготерапії. Лічу, що то є, конечне, як найбарзі в хворобах таких сталих і неулічальних, то повинно бути. Так же, і в кінці того вивіда я повідяв о продуктах виживення, дав таке запитання, щоб голосувати на турнус ульговий тут до Росії. Я повім, що тінчка то було питання, бо люди вже давно запрограмовані на велі різних тематів, на темат виживання. Це не лікар, це не уздравитель, це не інтернет, телевізор. Цілий час програмують людей на різні продукти виживання. Я тільки дам свій погляд на те речі, на два продукти виживання, які я лічу, треба вжити рано і вжити вечором, для того, щоб організм діяв ліпше. Я мовлю, то не конечне, то можете то вживати, можете ні. Я тільки мовлю своє здання. Першим, що я прадзю чистким людям, наприклад, то треба вжити олій. Хто приїжджав до мене на турнуси, для того, щоб уздоровити чоловіка від хвороб неулічальних, треба поліпшити працю в антробу. І в тих целях ми подаємо олій, який лепі діяє на вантробу, то олій з астропесту. То справдзона, через велі ляд, і то нема вантливості. Перше, що то барза добрий олій для організму, а по-друге, то барза найліпший олій, який можна спокійно вживати. Лепі смакує. Я лічу найгорший олій, який є в агулі, то олій з чернушки. То на смак і на вшістка то виглядає як ропа. То страшне то пшежиться і мислю непочебно. Але то це олій з астропесту, то олій, який я разу у себе в осродке для того, чтобы максимально полепшить стан здоровья тих пациентов, которые приезжают. Але есть возможность уживать инный олей.
Każdy olej, który jest roślinny, on bardzo skutecznie działa na organizm człowieka. Powiem tak, ludzie nie rozumieją, co to olej. No, olej, płynniki, tam, co on daje, dla czego. Na samej sprawie, zrozumiecie, olej roślinny, olej faktycznie idzie z nasienia. Насенне, то малюткая такая жечь, с которой поздней повстая рослина, джева, обоянт на цо. Вы зразумеете, то насенне фактично не псуется, то насенне фактично, зразумеете, лежи лятами в земле, дождь, мроз, і воно переживає, то воно фактично застає, як то яйка, можна повідати, нерушеним. І дінки фактично тому олею, який там і є. Веле насіння олею около 40 фактично процент, плюс-мінус там навіть 10% від того, що я мовлю. Также около 40% олею, то фактично главный складник насенья. Можете это зрозуметь? То фактично есть энергия, которая подана в зернах або обоєднаних чим, з чого робить ті олеї. І цей олій посідає велі елементами скутечними, які ну, діляють дуже добре і на рослину, ну, і одночасно на організм чоловіка. Бо чоловік, ми зараз якби ділимо олій, насіння, там, хліб, в честь люди уживали то всё в суровом виде. То не было тлачей, никто не мог тлочить, але уживали те самые зерна и сурово великшесть. Так венцы уживали насенье, можно поведеть так, солнечниковый олей, але без тлачения. То ели семечки. І повім на темат, ще можна повідати, навіть може ще ліпшого олія, який існіє, може навіть і ліпій від олія з астропеста, то цедровий олій. Я не вім, як вам повідати, ну, є такий приклад, є тульські праніки в Росії. Мало хто знає історію тих праніків, вони робляться з тяста, оригінальні робили в честь з тяста і давали олій цедровий. Можете увірити, можете ні, але ті праніки, вони не псулись фактично 100 і венцей лят. Не увірите в то. Ні жебіця, ні інфекція, ні ніц не діяло на то, і найважніше, що вони не були сухими, не були фактично, як вчора був приготований. Вже 100 лет цей тульський пранік на олії цедровим виглядає так само, як вчора випродукований. Так же, есть продукты выживения, о которых мы не мыслим, как то делать, для чего, и то фактически наилучший консервант олей, для чего мы тоже не разумеем, натуральный олей в консервах, рыба консервована в олею, тут дуже, где уживают олей для консервации. Фактически, ежели продукты выживения в олею не псуются, но можно так и зразуметь еще, же организм человека, ежели подавать олей, то теж не бенди подлегал
і різним інфекціям, грибіцям і іншим таким речам. Також уживання олія або натура ліпше з олією, то можна повідомити. Солонцьковий теж добрий, со стропесту, цедровий, дуже добрі речі. Також ми не віємо, що у нас є під ринкою, а часами вживаємо невідомо які суплементи і поце. Я радив би кожному чоловіку рано випити дужу лижку олії. Тен олій, який у вас є під ринкою. Найліпше олії вживати тлачений на зимно, то натуральний олій, без шурупки, без консервантів, без хімічної очищання, які зміняють формулу. Для готування на пательні або щось такого можна вживати обоєд натури, а для того, щоб піти, ліпше тлачений на зимно. Ну, то темат був з олієм, що ліпше вжити рано. Олій за стропесту, олій інний, можна повідати, то я лічу ліпшим продуктом виживання, який треба вжити, а пізніше вже через час, навіть не одразу, а через 15 там 20 хвилин, вже щось іншого випити, з'їсти, щоб олій поділав сам по собі чого. А що ліпше з'їсти вечора? Ну, як ви мислите? Якщо на темат олії було кілька відповідей, то на темат привідлової я пишу, то мої відповіді, і з цього поводу я не можу мовити, що то ніхто не відповів з цього поводу, що не розумію або щось, бо ну, то тільки моє приватне здання. Я от і мовив, для чого я мовив вже тільки телосування для тих, хто їсть по турнусах, бо я на турнусах часами на зібраннях мовив о найліпшому продукті ваголя, який існує на землі, можна повідати, найліпшим продуктом виживення, який лічиться, то є ябка. І коли вертаються з космосу космонавти, то перше, що вони з'їдають, то ябка. Так же можете зрозуміти, що на організм чоловіка ябка діє дуже добре, а ліпше, щоб то вона була останнім продуктом виживання, який чоловік з'їв, ну і пізніше йшов спати. Дуже добре діє то ваголі на уклад покармовий, на працю серця, плуц, на вантробу, на вшистка, то не можна повідати, що на щось особливе, на цілий організм. Також ябка є найліпшим продуктом виживання, який існує з всіх, ну, жадка, хто то робить. Я вам тільки даю свої відповіді, які я посідаю. Є велі інших добрих продуктів виживання, може, з часом я вам ще повім історії і різні такі цікаві речі, а ви можете вживати то, що я вам порадив. Єжелі хто буде вживав ті поради, наприклад, той олій і, наприклад, то ябка, я лічу, що, наприклад, новотвори ваголі не можуть повстати навіть теоретично при вживанні таких речей. Я спіткав кілька осіб з Молдови, а там олій солонцьковий, ну, фактично в кожній вьохі продукують самі. Мали такі тлочні є, і вшистка наземно там роблять, і дуже добре ти нолі. І повім, що я розмовляв з особами, які уживали тенолі з таким самим припісом, для чого я мовив вже там 4 рази олій треба вживати при оздоровленні у нас, чи рази 15 хвилин, наприклад, перед посілком, четвертий раз
2 години перед сном, а наилепее дело это олей, который пьют рано. И когда мне говорили, что люди, которые уживают, в некоторых вёхах такая традиция есть, о том, чтобы уживали олей рано начо и по одной лыжке, ни одной особы в тех вёхах не мог, кто хворовал бы каким-кольвек новотвором. Разумеется, это нет? Тен, кто страшится новотвором, лепшего не яснее продукту выживения, который уможливая едночесней пополнить калориями организм, очистить организм, очистить вантробу фактически и дать энергию и плюс палки с камурками новотворовыми. Так само даю приклад, что то есть правда. Я лечу уже одна из метод скутечных олей с вудкой, которую я мою метода Шевченко, то тоже на подставе олея солнечникового и вудки. Также тут я с олеем мыслю, то барза добрый темат и омега-3, например, то назва такая, то есть как бы рекламовая назва. На самой справе то олей, звыклый олей. Только называют ружне, продают капсулками, миллиграммами за дрога. На самой справе лыжка звыклого олею лепее, как омеги, чи иные жечи, суплементы, которые кто спрядает. Ну, я вам поведял свое здание. Хотел бы поведать, ну, кого я выбрал, не вем, чи то, если так обета на Фейсбуку, она отповедяла Адриана Мика, так и назва ей. Также, ежели он злосится до мне и пове, же то все приехать, то может приехать на пару тигодней до России. И хотя ж она отповедяла только на одно питание с двух. Она повезяла вот им же олей за стропесту рано, чтобы выпить, а на друге питание, чтобы есть тот, что человек почему то, что он хце. Ну, то теж добре, але не конечне. Организм человека працює так же, и он часами потребує то, что бракує в организме. Тих элементов бракує, и он потребує те продукты выживения. Але часами мы еще повинны давать, можно сказать, и на силу то, что есть скутечным. Так само человек перестал уживать олеи, перестал уживать хлеб, звыклую воду. Дуже зараз пишуть о ружних остатях той води і води мінеральної. Повім так, що я раджу дуже людям теж піти і воду мінеральну, і рано, і вечором теж. Такі відповіді були. То теж дуже добре. Але мислю, олей буде лепей. Также, ну, дякую за увагу. Ежели вам цікаві мої вивяди, можете подписаться ще на мої фільмики, щоб доставати їх, коли будуть аудиції. Я буду цілий час мою цікаві темати і одночасно буду давав питання, щоб зробити таке голосування, якщо хто хоче приїхати, немає каси і такі ульгові турнуси буду проводив через інтернет. Там питали, где можно шкаление, як там согласиться. Вся інформація є на стороні. Также прошу обсервувати інформацію, або я буду мою на аудиціях. Дякую дуже за дивіться.